365-й день повномасштабного вторгнення. Слава Україні! Поки на болотах окупанти влаштовують концерти до псевдоперемоги, ЗСУ та Кирило Буданов мають кардинально інші думки та прогнози на майбутнє. Дивіться новини з Іваном Гриневичем на Online.ua. Далі тільки разом. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов дав низку нових інтерв'ю. Ми ж зібрали основні тези з них. З середини і до кінця весни на Україну очікують вирішальні бої, які стануть переломними у війні. Росія намагається швидше закінчити війну, але їхній військовий блок все ще намагається довести, що зможе захопити Донецьку і Луганську області. Буданов вважає, що ми наближаємося до кінця війни. Порівнюючи війну з футбольним матчем, начальник ГУР сказав, що ми перебуваємо на 70-й хвилині з рахунком 1-1. А завершення війни можливо лише за умови відновлення територіальної цілісності України до кордонів 1991 року. РФ може готувати провокації до річниці повномасштабного наступу на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Розвідка зафіксувала рух колони військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Сили оборони Сіверщини тримають ситуацію під контролем. Минулої доби наші захисники відбили близько 90 атак противника на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Окупант же, в свою чергу, за минулу добу обстріляв 9 областей України. Поранень зазнали 8 цивільних, троє людей загинуло. Сьогодні ж у Києві та області працювала ППО. Сили оборони збили ворожий розвідувальний дрон. Безпілотник розвідувальний навідався на Київщину. Працювали успішно, приземлили його. Нам будуть дивитися вже там на суходолі, що це за ППО, якого типу. Ну, очевидно, що це розвідник, який намагався щось вивідати. Також росіяни обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Поранення дістали дві жінки. Під обстрілом опинився Куп'янський район, де ракета С-300 влучила в адмінбудівлю. Поранено одну людину. Під завалами шукають ще двох людей. Ворог продовжує наносити удари ракетами, реактивними системами залпового вогню, артилерією по населеним пунктам вздовж державного кордону, на півночі нашої області, на північно-східному напрямку, Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок. Фактично наніс один ракетний удар по одній із місцевих адміністрацій. Люди наразі знаходяться під завалами, підрозділи ДСНС роблять все можливе для ліквідації наслідків, для порятунку людей. Міноборони РФ оприлюднила заяву про те, що влада України нібито планує провокацію проти невизнаного Придністров'я. А ЗСУ та Азов готуються до вторгнення на територію ПМР. Окрім того, Міноборони РФ заявляють, що як привід для вторгнення планують інсценування наступу російських військ із території Придністров'я. І з цією метою бійці ЗСУ, мовляв, будуть переодягнені у російську форму. У Молдові ж ці фейкові заяви вже спростували і закликали зберігати спокій та отримувати інформацію з офіційних джерел. Білоруських прикордонників знову образили українські колеги. Співучасники російської війни проти України не задоволені мінуванням прикордонних територій. У прикордонному комітеті Білорусі заявили, що люди у нібито незрозумілій військовій формі продовжують демонструвати загрозливі та непристойні жести на адресу білоруських прикордонників. Нагадаємо, прикордонники Білорусі і раніше стверджували, що Україна нібито влаштовує провокації. Останньою провокацією став випадок у місті пропуску у селі Підобрянка. Там білоруські прикордонники нібито провокували образливими жестами і наводили на них зброю. Ну а на болотах сьогодні справжні концерти. Путін виступив на мітинг-концерті у Лужниках напередодні роковин повномасштабного вторгнення в Україну. Раз, два, три! Біля стадіону помітили установку ППО. А на стадіоні багато патріотичної символіки. Триколори, герби СРСР, прапори радянських військових підрозділів з гаслом «Смерть німецьким загарбникам». А от символіка Z, на диво, була відсутня. Ну і не обійшлося і без музичного супроводу. Щоправда, у Росії, нічого нормально не можуть зробити. Доки скрипальки натхненно водили смичком, їм увімкнули не ту фонограму, гітари замість скрипок.
Навіть зазумбовані і куплені відвідувачі заходу не втрималися від сміху. Ну що ж, на цьому поки ставимо інформаційну паузу. Ну а ви тисніть на дзвіночок та слідкуйте за наступними випусками новин на Online.ua. Усім мирного неба! Обійняв!